Вже кілька днів, як на арсеналі номер 6 нічого не вибухає, військові озвучили, що потрібно їм для того, щоб з'явилися сучасні, безпечні, захищені від диверсантів сховища. Як не крути, це гроші. Гроші і час. Гроші є шалені, а часу теж це не тиждень і не місяці. А от люди. Люди, в чиї домівки прилетіли уламки боєприпасів. Часу вони майже не мають. Зима близько, а в хатах пробиті дахи і дірки в стінах. А в когось взагалі хату треба відбудовувати з нуля. Держава, звісно, пообіцяла, все буде компенсовано. Але холодно вже зараз, а компенсація – це стоси паперів і бюрократична тяганина. І тут ще й бюджетний рік, як на зле, завершується. Оперативно ліквідовувати, схоже, ми таки навчилися, бо біда вчить. А компенсовувати як? Від вибухів на військових складах на Чернігівщині минуло півтора тижні. Силами рятувальників пожежу вдалося загасити за два дні. Селяни ж поступово повертаються до своїх напівзруйнованих домівок. Над їхніми головами уже нічого не літає. Але страх залишився. Це мої діти. Ну а чим ви закриваєте зараз свою квартиру? Старі двері, а вони погано закриваються на тряпку. Анна Михайлівна нещодавно повернулася до військового містечка «Дружба». Її оселя зовсім поруч з арсеналом. У квартирі жінки вибиті вікна, опалення немає. Отут я нахожусь. Оце закрила, забіта воно. Мені син помог. Труби холодні? Холодні. А камін гріє? Ні. А гріла час 45. Думаю, воно ж може і електрику тягнеть. Оце я одета спала. А спала одета, тому що боюсь. А вдруг? Моторошно ще й тому, що скоро зима. Допомоги від влади Анна Михайлівна чекає і досі. Ну тут 14 градусів. Ну, так що? Для мене нормально. Та ж простудитись. Так я простудилась. Син дзвонить мені і каже, мамка, ти не так балакаєш, я кажу, тому що горло першить, кашлюю. Сусідам жінки, в яких двоє малих дітей, пощастило трохи більше. Пічку поставили два роки тому, бо місцева котельня працює з перебоями. Ірина каже, від вибухів ще до кінця не оговталися, а вже думають, як перебути перші холоди. Патрончик. Ти що? Ну, оце ж валяється у нас. Оце сьогодні знайшли діти. Оце валяється в нас під домом. О, ми віддаємо. Не такі великі під домом, а це ми знайшли біля кабінета. У «Дружбі» кілька сот мешканців. Люди продовжують виїжджати з містечка автобусами. Молоді майже не залишилося. Повсюди пошкоджені дахи та розтрощені стіни будинків. До 12 на дворі сиділи, бо всі люди поналякані, розумієте? А так, установка яка. Ждемо, щоб покрили, щоб вікна повставляли. Зима ж наступа. Дороги, що ведуть до навколишніх сіл, нині повністю відкриті для транспорту. Однак заходити в глиб лісу рятувальники забороняють. Там сапери проводять розмінування. Заїжджаємо в сусідню Августівку. Отам ми були першу нічку. Це було 3.20. Як ми туди повскакували. Августівка оживає. Місцеві разом з військовими та рятувальниками ремонтують пошкоджені оселі. З Чернігова та сусідніх областей звозять гуманітарну допомогу. Шифер та цемент у селян вже є. Роботи багато, але ми з нею справимось. На скільки днів, плюс-мінус? Як Бог дасть. Як Бог дасть, як дасть погода. 13 домівок, за підрахунками місцевої влади, були повністю знищені як снарядами, так і вибуховою хвилею. Решту можна відновити. Бо хата як краще, то балки побити, бачите, все кругом. Кирпіч будуть знімати, все заділо ж воно. Любов Григорівна тішиться, їй, бодай, дах відремонтували. Але цього недостатньо. Ще не полатана стеля і потрощені вікна. На це грошей жінці місцева влада поки що не дає. Скільки я буду підшивати?
Ще один клопіт у тутешніх селян. До холодів необхідно встигнути все зібрати з городів і садів. Цієї осені жителі Августівки збирають на своїх городах не тільки врожай, а й боєприпаси. Ось бачите, тут поміж кукурудзи стирчить велетенський снаряд, який прилетів ось звідти, зі сторони військового арсеналу, тієї самої ночі 9 жовтня. Не боїтеся збирати врожай? У нас сапер їздить в місті з комбайнером. Да. В Ічні усе спокійно, але кортежі з пожежних та військових автомобілів досі не дають забути про минулотижневе лихо. Цього тижня вже запрацювали всі крамниці та банкомати, відновили електропостачання і мобільний зв'язок. Воно за лісом так воно й не чуть дуже, щоб воно сюди доходило. Люди повертаються по своїх оселях, та й все. Але газове постачання відновили не всюди. До багатоповерхівок міста газ уже підключили, каже виконувачка обов'язків голови Ічнянської райдержадміністрації. А в приватному секторі ще ні. Заїжджає бригада в складі 9 пічників, які будуть безпосередньо займатися будівництвом чи ремонтом пічного опалення, яке є у приватному секторі зруйноване. У нас вони всі. Є це 29 господарств, які потребують ремонт пічного опалення. Відповідні бригади будуть і в селах району, які постраждали від вибухів. В Ічнінському районі подачу газу відновили лише у 3 населених пунктах – це Гмирянка, Гужівка та Максимівка. Щодо решти, ще чекають коштів. Обіцяні урядом 100 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків вибухів ще не надійшли. Вони будуть, тільки на фахівці підрахують збитки. Коли пройшли експерти, які мають на це відповідні документи, кількість таких будинків збільшилась до 19. Але ще експерти не повністю обстежили всі будинки, експертний звіт, тому вони, може, буде не 19, може, їх ще буде і більше. В Ічнінській райдержадміністрації заспокоюють, до зими в кожній домівці буде тепло. Але у віддалених селах з потрощеними вікнами, якось у Дружбі, такого оптимізму немає. Це взагалі прижити не можна. А не знаю. Мирослав Солонар, Орест Пона, «Час підсумки».